Вхурделило. Потужний циклон накрив практично всю Україну. Найбільше дісталося центральним областям. Сніг почав сипати зночі і, як прогнозують синоптики, буде мести до завтрашнього дня. У деяких областях обмежили в'їзд вантажівок, шкільні автобуси скасували рейси, а прибиральна техніка не припиняє свою роботу й досі. Попри негоду, міжнародні аеропорти столиці Бориспіль та Київ, Жуляни поки не змінювали свого звичного режиму роботи. Далі докладніше. Товстим шаром снігу засипало Черкаси. Зночі на вулиці працює вся спецтехніка. Понад 20 тракторів та машин, запевняють комунальники. Втім, повністю очистити дороги їм поки не вдається. На сьогодні щось вони проспали. Ото як перший сніг був, то було набагато краще. А так, я на Добровольську вирулював по переулку, то там що як положено. І виїжджаєш, і по більш-менш, де оці такі траси, то кажуть, пройшлося, а в переулку ваші проблеми. Реагент був внесений зночі, як тільки розпочався ще дощ із снігом. Колапсу на дорогах немає, ніхто нікого не витягає з якихось заметів, то я вважаю, що справляється. Через негоду не вийшли на лінії шкільні автобуси в Кіровоградській області. Обласна комісія з надзвичайних ситуацій рекомендувала їм не виїжджати і завтра. При цьому ми рекомендували організувати відпрацювання навчальних планів, програм для дітей, які не зможуть сьогодні прибути на навчання. Ті, що живуть в межах пішохідної доступності, вони всі сьогодні мають бути в школі, і навчальний процес не призупинений. Більше сотні населених пунктів залишилися без світла у Криму, переважно в Джанкойському, Красногвардійському та Нижньогірському районах. Півострів накрили зливи, які згодом перейшли у сніг. Напередодні сильний вітер у Севастополі повалив стовп прямо на проїжджу частину, а в Сімферополі дерево придавило 2 автомобілі. Через обірвані дроти у сусідньому будинку сталася пожежа. Її загасили, ніхто не постраждав. На ранок майже весь півострів вкрився снігом. Кримчани викладають у мережі засніжені відео. Вчерашний дождь добавил к себе снег, и всю ночь штормовой ветер, снег сырой. В Києві сніг розпочався зранку, втім його посилення очікують сьогодні ввечері. З 16-ї години в столицю не пускають вантажівки. Водіїв легкових автомобілів просять утриматися від поїздок. На вулично-дорожній мережі столиці працює 363 одиниці техніки, 73 бригади зручного прибирання і в їх складі 502 людини. Попереджаємо про те, що ми будемо за допомогою евакуаторів переміщувати автомобілі, які будуть припарковані неправильно, а будуть припарковані так, що перешкоджає роботі комунальної техніки. Послаблення опадів синоптики очікують вже від завтра надвечір. Анна Ісайкіна, Заман, АТР.